Міські автобуси на маршруті 2, графік 2 будуть здійснюватись тепер лазом та ліазом з кінцевої зупинки такими часовими проміжками. Зміниться курсування на мікрорайон Жовтневий і маршрут 4 за графіком 2. Зміни, про які ми зараз вам повідомляємо, поки що тимчасові. Автоперевізники та влада визначаються, чи варто залишати все так, чи ще коригувати новий розклад руху автобусів.